Партнер показу «Новое время страны». Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це програма «Face to Face». І сьогодні в нас особливий гість, депутат першого, другого і четвертого скликань, герой України, співавтор Декларації про незалежність України Степан Хмара. Доброго вечора. Доброго дня. Ви знаєте, готувалася до інтерв'ю з вами, помітила таку одну цікаву особливість. Фактично, за всіх українських влад, майже за всіх українських влад, одні люди завжди за владу, а інші люди завжди проти влади. Одні ті самі. От ви з тих, хто при кожній владі проти влади. Як у вас, як вам, у вас наступного тижня ювілей, 80-річний, як вам це вічне життя в такій внутрішній опозиції? Ви вже звикли до нього, чи як ви це сприймаєте? Як належне, як свій обов'язок, як громадянина, патріота, політика. Тому що, а чому в опозиції? Ну, не до всіх людей, котрі при владі, але до всіх наших президентів так. І хочу сказати, що з 5 президентів кожен тягне на тюремну клітку. Крім Ющенка. Хоч він багато, дуже багато претензій, але там можна йому докори різні робити, але на тюрму він не тягне. Всі решта тягнуть. А нинішній навіть не до, вже через половину свого терміну наробив стільки, що я не знаю, що буде далі. Чому? Ну, тому що перший колаборант – це Порошенко. Він перший своєму... колаборант державі – це Порошенко. Це брехун, це людина, яка не виконує свої конституційні обов'язки, яка не може організувати оборону і безпеку України, не виконуючи своїх обов'язків, безпосередньо передбачених Конституцією, які є чіткі і конкретні, в той же час він привласнює собі невластиві повноваження, залазить в економіку, соціальну сферу і так далі. Там, де йдуть грошові потоки, він там скрізь. І найбільший злочин за половину терміну, який він вже зробив, це руйнування банківської системи. Вони Гонтарєва. Гонтарєва – це пешка, яка виконувала його волю. І це його ставленця, він цього не приховував, він її подавав на затвердження, він її тримає, досі вона ж офіційно не звільнена. Вони зруйнували банківську систему дотла, і фактично економіка не може розвиватися без функціонуючої банківської системи. Вона настільки сьогодні зруйнована, що не може виконати свою найголовнішу функцію – кредитування. Промисловість не може розвиватися без кредитування. Причому, це одна справа. А друга справа – вибрали мільйони громадян, зруйнували, так би мовити, фінансово зруйнували цілий ряд юридичних осіб, це малі, середні підприємства, яких просто пограбували, тому що гроші нікуди не діваються. Гроші ж нікуди не діваються. А де, наприклад, чому? Вони кидали гроші ніби на рефінансування банків, підтримку їх, а знаючи наперед, що гроші будуть розкрадені, не повернуті. А це чиїсь гроші? Що гроші чиї? І платників податків, бо з бюджету потім компенсували, хоч частина, і тих, хто мав вклади. Наприклад, банку Бахматюка він повинен би сидіти. Але ж влада, злочинна влада, нічого не робить. Тому що в нього не тільки банки два, а в нього ще великий плантатор. Він має величезний бізнес сільськогосподарський. Бахматюк мав би сидіти, наприклад, ну я тільки один приклад. Бахматюк мав би сидіти в тюрмі, і все його решта майно мало б бути конфісковане для того, щоб покрити ці втрати, які люди зазнали, і фізичні особи, і юридичні особи. І так цілий ряд інших. Просто розграбовані гроші,
Ну, ми бачимо, чиї банки. Наприклад, банк Порошенка, де він головний так, власник, акціонер, не зростав, а інші гинули. Ну, це ж все зрозуміло. Ну, ми ж багато чого бачили і розуміємо. Я вважаю, що це злочин на сумлінні, юридично за це мав би відповідати Порошенко, бо має пряме відношення. Ну, от ви критикуєте політику Нацбанку, в тому числі, так? Але справа в тім, що Валерію Гонтареву і Нацбанк – це, мабуть, єдина українська інституція, яку безперервно хвалить, в прямому сенсі хвалить, західна преса. Ми бачили величезні полоси в «Нью-Йорк Таймс», в «Блумберг», зрештою, всі західні ЗМІ на прес-конференції Порошенка, яка в нього була навесні, головне питання, яке ставили, це чому? Ну, а ви не розумієте, чому? Яке ваше пояснення? А друзів ми немає. У нас є вороги і є конкуренти. Якщо на Сході це лютий ворог Росія, це запеклий, це смертельний ворог, з яким ми ніколи не будемо в мирі, поки Росія не розпадеться і не буде звужена до своїх етнічних меж. Не чорноземної полоси, це ще буде довго, але так буде. І добре, що тільки вони в нечорноземній смузі залишаться. Тоді, може, росіяни стануть нормальними людьми, московити. А інакше це знаєте, за ними не можна говорити. А на Заході ми маємо конкуренти, це не друзі. Правильно, зруйнували, українські банки практично зруйновані, всі майже. Так, от через банківську систему руйнується конкурент. І Україна стає відкрита повністю для товарів західних, а наше виробництво паралізоване. Хоча мало б бути навпаки, розумієте, ми мали б тільки обмежуватися критичним імпортом, а ми завозимо все, навіть до шкарпеток. Не всі шкарпетки в нас виробляються. Ну, але ви думаєте, це свідома політика влади? Знаєте, ну, звичайно, що це є свідомо. І наша нинішня влада, саме верхівка, вона не може займати принципової позиції. Бо якщо відкриє рота Порошенко, то йому відразу скажуть, слухай, ти знаєш, де твої гроші лежать? А всі ж остатки в офшорах. І він просто закриє рота тихенько, бо він знає, що так от зроблять. І він може не мати доступу до нього. Він не може захищати національні інтереси, тому що він в першу чергу захищає свої барижні інтереси, як бізнесмен. І він владу використовує для власного збагачення, а більше ні на чого. Розумієте? Це я, чесно кажучи, в мене ніколи до нього не було симпатії, бо я знаю, що це шахрає, як він набував своє майно, як він оббирав людей. І це дуже добре знаю. Добре, а як так сталося? Ви знаєте, він же весь час був, з 96-го року він весь час при владі. І він став багатим при допомозі влади, крім того, пряме шахрайство, конкретних людей, які він просто вибрав. Просто, знаєте, нахабно. Це такий великий наперсник. Але як тоді, чим ви поясните, ну, абсолютно питання, я з багатьма людьми про це говорила, як ви поясните, що так сталося, що саме Петро Порошенко став головним бенефіціаром Майдану, так би мовити, так? Після Майдану і вже з початком війни чомусь так сталося, що саме Петра Порошенка обрали в першому турі, і він став фігурою, довкола якої був певний такий дуже великий компроміс. Компроміс суспільний, компроміс олігархів, компроміс політичних сил. Тоді вважали, що неважливо, хто буде президентом, а ось є такий розумний чоловік, він гарно говорить англійською мовою, в нього добра освіта, в нього великий бізнес-досвід, він хитрий, він зможе обернути ці якості на користь. Тільки забували, що він не бізнес свій не набув розумом і чесною працею, а саме шахрайством, приналежністю до влади. Оце люди впускали. Ну, не всі знали. Але тут, ви розумієте, тут зіграв, так би мовити, специфічний момент і хитрі підлі технології виборчі. Пам'ятаєте, кричали, нам треба чим швидше і за один тур, тому що не повністю легітимна влада, немає повністю легітимного
командуючи, верховного головнокомандуючи і так далі, Росія. Ну, це дійсно правда, з одного боку. Бо, з іншого боку, це дійсно політтехнологія, на якій будувалася кампанія. І тому він ще більш підло поступив, скориставшись оцими добрими намірами людей, обдуривши їх нахабно і перетворивши Україну, ну, за тих 3 роки, знаєте, вони настільки обібрали, я ж кажу, що то ж. Причому грабували по всіх напрямках. А через банківську систему це був відкритий, відвертий, цинічний грабунок. Відвертий. І все. Коли... Причому, ви знаєте, і співпраця, домовленість з Кремлем, ну це ж для аналітиків, для мене як політика з досвідом аналітиком, я відразу в червні 2014 року я побачив, що в нього є змова з Кремлем, зокрема з Путіним, після того, як він там 2 години один на один розмовляв з ним в Нормандії. Після того він прийшов і почав грати за правилами Кремля. В чому ця змова може полягати? Тобто, от як могла відбуватися ця розмова? Про що вона могла бути? Якщо ви кажете про Захід, якщо Захід тримає його за офшори, як ви кажете, то про що ця розмова могла бути з Путіним? Про що вони могли домовитися? Для того, щоб, ви розумієте, якщо би відповідальний політик сідав один на один переговори з лідером держави-агресора, а він чудово знав, що, ну, хто не знав, це ж і діти знали, що це, що Росія агресор, то мала би бути умова за хронометрований час розмови і повністю стенограма, щоб показати, от про що ми говорили. А так, ми з вами абсолютно не знаємо, про що вони говорили. Може, ми взагалі ні про що не говорили, і тільки посміялися та випили по 100 грам. Ну, ми ж не знаємо. Але після того я відразу аналізую, а які були дії Порошенка? Порошенко приїжджає в Україну через буквально, я не пам'ятаю, через 24, ну, буквально кілька днів, оголошує так званий свій план мирного врегулювання. І це означало на тиждень припинення будь-яких збройних операцій проти колаборантів і російських окупантів. І потім ще на тиждень. І за цей тиждень, це і мені відомо, це розвідка доповідала йому, це всі знають. Ну, ті, хто цікавився, то знали. За той час росіяни завозять танки, просто вільно через наш кордон танки, ракети, артилерію, резерви, снаряди і так далі, боєприпаси. Спокійно завозять. А потім починається. Звідки починався Іловайськ? Це накопичення для Іловайська. Розумієте? Це відверта зрада. Причому цинічно він діє. Але він не враховує одної речі. Що коли його будуть судити, то будуть пункти. Ну от побачимо. Сьогодні назвали Росію, нарешті визнали Росію агресором. Юридично. Хоч там закон ще має друге читання прийти, але це таке вони його пропонують. Але я вам гарантую, що Порошенко ніколи не буде поводитись з Росією як з агресором. Ніколи. Бо він з нею зв'язаний мафіозними зв'язками. І з російським бізнесом, і з російською політичною верхівкою кремлівською, тобто з Путіним. Його бізнес в Росії процвітає. Ну, тільки говорять про Липецьку фабрику, але у нього там з десяток підприємств. А крім того, гешефт, торгівля йде. Плюс де торгівля контрабандна і так далі. Розумієте? Він ніколи не розірює дипломатичних відносин, він ніколи не застосує санкцій проти Григоришина, проти Бабакова, хоча Бабаков під санкціями американськими, а в нас бізнес процвітає, дружба з нашим президентом процвітає, хоч він голосував там за відповідні закони антиукраїнські в Думі,
як член Думи, розумієте? Степане, тобто, я розумію тобто, з вашою, так. Чим швидше, якщо українці хочуть зберегти державу, то вони мають зробити все, щоб негайно позбутися оцього цього черв'яка в особі Порошенка. Бо він зруйнує Україну. Каже Майдан, ну Майдани бувають різні. Я, наприклад, закликаю лідерів справжніх громадських серйозних об'єднань. Я не знаю, чому мовчать наші ієрархи, всіх церков. У мене всіх до них претензій. До Української православної церкви, до греко-католицької церкви, до всіх протестантських церков, до іудейської конфесії, до мусульманської. Чому вони не прийдуть до нього і скажуть, слухай, ти руйнуєш Україну, ти ж не можеш, ти показав повну неспроможність. Ти зробив стільки зла для України. Іди тихенько, геть забирайся і не заважай Україні. Тоді була б розблокована менше-більше відтворення парламентаризму. Яким чином? Вже б не було того гальма Порошенка, прийняли б нормальні закони про виборчу систему, центральну виборчу комісію і так далі, і так далі. Можна було б починати роботу. Знаєте, бо не було б пахана над тою шпаною, яка є в фракції БПП, і Народного фронту. Я не кажу, мене менше цікавить опозиційний блок, бо це зрозуміло, це відкриті вороги. Ну це кремлівська п'ята колона. Ну для кого це не зрозуміло? Це зрозуміло. Але от до тих претензій є. Мене, наприклад, я сказав, що до ієрархів церковних є претензії, а до Московського патріархату, тобто до Української православної церкви, Московської патріархату, мене нема претензій, бо це не церква. Це п'ята колона, якою має займатися Служба безпеки. Чим вони займаються? Яку вони ведуть підривну роботу? А вони ведуть постійно, кожен день і весь час підривну роботу. Розумієте? І чому куратор, пан Явінський, сидить в парламенті? Хоча він законно не має права бути депутатом. Бо коли його обирали, він 5 років ще не жив в Україні. А його, коли його обирали? Є написано. Ну, але ж його Порошенко ж ніколи не буде цей, бо мафія в Україні і мафія російська переплетена в один клубок. Розумієте? В чому може бути, добре, інтерес Порошенка, з вашої логіки, я розумію. Це може бути там бізнес-інтерес, політичний інтерес. В чому інтерес Путіна може бути тоді? Ну, через Порошенка він руйнує Україну. Це вигідніше, ніж ти. Знаєте, нас весь час лякали. Відкрита повномасштабна війна. Ну не може піти на саме. В Кремлі сидять бандити, але далеко не ідіоти. Там і аналітики, і так далі. Вони ж чудово знають, якщо вони почнуть широкомасштабну війну, то всі, крім може кількох, крім Росії і ще якихось там, розумієте, двох держав. ООН засудить, бо побачить, що таке Росія агресор, розумієте? Сьогодні на Заході ніхто не сприймає Росію як агресор. Ніхто не сприймає війну, що це є війна, що Україна, що Росія напала на Україну, захопила частину території. А як йде трактування? Конфлікт на Сході України. Повстанці там якісь і так далі. Чому Захід викручував руки на вимогу Путіна, нам, українцям, про так званий спеціальний особливий статус окремих районів Донецької і Луганської областей? Чому, з вашої точки? А саме це про подачі Путіна, що от притісняє центральна влада народ Донбасу, і потрібно йому дати особливий, так би мовити, статус. І переконав в цьому Путін західних так званих наших партнерів. І вони почали викручувати руки. А Порошенко викрутив руки в Верховній Раді, був прийнятий цей закон. А сьогодні він пролонгований ще на рік. А знаєте, для чого він пролонгований? На рік тільки. Чому? Тому що в плані Кремля провести до року, закінчити одну фазу конфлікту на
на Сході і провести вибори, так звані вибори, створити свою владу на частині території, тобто в Донбасі, яка буде повністю так вмонтована в українську державно-політичну систему і зсередини її буде руйнувати. Плюс п'ята колона в центральних органах влади, Служби безпеки, в інших силовиках, плюс парламент. І тут ще прийде з Донецького краю, прийдуть російські. Причому будуть обрані нові невинські, розумієте, які взагалі на Донбасі навіть не жили. І це вони планують провести. І мені дуже мене це турбує, дуже турбує. От завтра вони через деякий час кажуть, що вони все виявили, там немає ні жодного російського військового. Вони надінуть там якісь ті їхні місцеві, розумієте, обмундирування. Скажуть, то їх повстанська форма така, як вони там, знаєте, фейкові зробили. Скажуть, що вони громадяни Донбасу, вони нічого з Росії не мають. І вони будуть в парламенті. Будуть інші новинські. Ну, яке новинське має відношення до України, вибачте. Але ж якщо буде за вашим сценарієм, то, відповідно, Порошенка зметуть одразу і змете цей же Донбас. Він не проголосує Порошенко за Порошенка так, президента на другий термін. Мене не цікавить доля Порошенка. Я розумію, що він гірше закінчить, ніж Янукович. Ну, Янукович втік і там хоч вигнані. Я думаю, що в Росії йому не солодко після того, що в нього було в Україні. Навіть тоді, коли він не був президентом. Бо це він мусив, він підневільний раб, він мусив виконувати. Куди буде Порошенко втікати? Чи дадуть йому втекти? Порошенка будуть обов'язково судити. Український народ буде судити його. Бо я вже не вірю. Я вже кілька місяців перестав писати. Писав. Аналітичні свої статті в Фейсбуці, бо більше ніхто ж їх не надрукує. Тому що бояться, зрозуміло, зате будуть відривати голову. Ну, а зараз не пишу, бо я розумію, що вже. Ще була надія, знаєте, що може схаменеться, може спрацює страх. За совість не говорити не можна, тому що це шахрай, це барига, там нема совісті. І ніколи не було. А може страх спрацює? Може ще щось пробудеться? Ні, тепер я бачу, що ні. Ні. Отака ситуація. Це мають зрозуміти українці, а вони скоро зрозуміють. Росія – агресор. А дипломатичні відносини будуть це. Бабакови будуть і Невінські, і Григоришини, і вся інша шваль буде тут наживатися в Україні, руйнувати Україну. Слухайте, Порошенко буде їм допомагати. А у вас є якесь от пояснення? Нам 3 роки казали про те, ну от коли там Самопоміч та сама вимагала визнання того, що Росія – агресор в українському законодавстві, то їм відповідали на Банковій, що якщо ми будемо зараз визнавати Росію агресором, то це, мовляв, оголошення її війни в односторонньому порядку. Так, вона це сприйме, буде ескалація. А зараз ми бачили розгляд законопроєктів у Верховній Раді, і вже сталося все навпаки. Вже тепер БПП каже про те, що нам потрібно визнати Росію агресором, а якщо ви не хочете це визнати, ви агент Кремля. Як ви розумієте, що могло змінитися? І навіщо? Чи це просто обгортка така, для того, щоб проголосували ці закони? Я не знаю, але я думаю, що цей закон готувався не без консультацій з Кремлем, ну, принаймні, інструкції Медведчук привозив і так далі. Я не знаю того механізму, але відчувається, що консультував Кремль. Чому? Тому що цей закон, де називається Росія, називається агресором, розумієте? Всі вже знають в світі, що Росія – агресор. І говорить про це. Добре. Так давайте допоможемо Порошенко за рік до виборів, допоможемо Порошенкові, щоб знову обдурити патріотичний електорат, особливо галичан. Галичани відразу будуть плескати в долоні, що там от Порошенко називає росіян агресором, розумієте? Він за українську мову. Галичанам дуже легко їх дурити. Ось. І саме для цього це зроблено. Для Росії це абсолютно пустий закон. Абсолютно. Там нема жодного плану.
як звільняти Донбас. Немає. Не було, нема, і їм це не потрібно. Ніяких заходів не буде робитися. От я вам клянуся. Порошенко дипломатичні відносини не розірве, чому починає з відносин дипломатичних. Бо деякі, СБУ наша займається якимись чорзечі, вона буде обмежувати когось якісь поїздки. Співакам, митцям, іншим росіянам. Це навіть не смішно. Говорить, це я б його на поріг не пустив. Це дурень, який не може очолювати службу. Дурень, натуральний дурень. Розумієте? Як можна так? От як руйнується Україна. Через таких ідіотів, Грицаків і так далі. Полтораків, який не на місці. Його треба було Ви так розкидаєтеся такими звинуваченнями. Я розкидаюсь. Я мушу говорити правду. Я мушу говорити правду. Грицака на початку війни шанували дуже високо. Я знаю, що він дурень, коли він заявляв про те, що Станіслав Краснов працював на ФСБ, і вони цього хлопця, патріота, катували і так далі. Я докладав дуже багато зусиль, могли його навіть взагалі замучити і вбити. А чим ця історія, до речі, закінчилась? Його випустили? Ні, він під судом ще йде, але він під... Він втрачав зір від травм. Він в значній мірі втратив. Його катували, причому в центральному управлінні СБУ катували. Розумієте, за що? За те, що він був один з організаторів підриву електровишок цих... для постачання електроенергії в Крим, розумієте? Вони ж працюють з партії з ФСБ. Ви знаєте, що всі наші міжвідомчі угоди дійсні. Тобто, вони прийняли, визнали, що Росія агресор, але вони не будуть скасовувати їх. Міжвідомчому угода між СБУ і ФСБ, між Міністерством внутрішніх справ Росії, України, і так далі, і так далі. Договори про дружбу, і партнерство, дії, все, як має бути, розумієте? І ніхто не збирається ніяких санкцій в Росії вводити і так далі. Іде повна торгівля, іде транзит через Україну, розумієте? Мільйони наших гастарбайтерів працюють на Росію, ви розумієте? І ніби кажуть, це благо для України, це благо для Росії, бо Росії ті робочі руки потрібні. А ще ніхто не каже, а хто, а скільки фахівців наших на нафтогазових промислах? Більша частина – це українці. Причому це вже високі менеджери, інженери і так далі. І ніхто з ними не працює. Ніхто. Вони кажуть, що нема. А хоч раз запустили, викинули мільйонні тиражі листівок. Гібридні війни не було ніколи. Завжди були такі війни. Гібридні, розумієте? А чому листівки агітаційні? Щоб люди могли поманцяти, побачити, що влада їх не забуває і так далі. Ми вас звільнимо, ми будемо то вірити. Ми працюємо для того, щоб організувати. Якщо дипломатично говориш про те, що ми політико-дипломатичним шляхом будемо звільняти, так для цього потрібно що? Потрібно робити дипломатичні заходи. А це перш що розірвати всі відносини дипломатичні, показувати, чому Росія, доказову базу давати. Скільки нас сотні полонених російських було, в тому числі багато офіцерів, яких потихеньку повідпускали. Потихеньку більше. Частина сидить, я не знаю скільки. Так це ж кожного можна було, знаєте, записати інтерв'ю. Кожного. І крутити. Небагато. А так, кожній країні, всіх європейських країн. Знаєте, подивіться. От вам доказом. Я ще 2 роки тому писав, бо я сподівався, що цей Болдур, цей барига, привезе білу книгу на ООН в Нью-Йорк. І розповсюдить в якості офіційного документа Організації Об'єднаних Націй. Таке практикується. І Україна мала б це зробити. А там би мало бути все. Жертви,
цивільного населення, військового населення, пограбовані. Сотні, десятки заводів наших розграбовані, кращі заводи, обладнання не вивезено і так далі. Люди, і, ну, це маса. Це все ж мало би бути спеціальний орган, який би мав цим займатися. А у нас Міністерство окупованих територій, чим вони займаються? То, що заступник тільки ходить по телеканалах і цей. Ну, він побувши там біля 2 років чи 2 роки, я не пам'ятаю вже, в Луганську. Непогано заробив і добре влився в систему. І його взяли Міністерство заступнику. І ходить язиком ляпає і захищає оцю банду. От ви знаєте, якою керує Порошенко. Поширена така пропагандистська є уловка, і президент нею скористався у своєму зверненні після голосування за так звані закони про реінтеграцію. Він сказав, що ті, хто проти, мовляв, у них з-під вишиванок стирчать косоворотки, а в деяких на голові кокошники, маючи на увазі там жінок, очевидно. От з одного боку є ця теза, з іншого боку, націоналістично влаштовану публіку задобрюють там законами про мову, різними там цитатами видатних українських діячів. А патріотів кидають в тюрми, особливо добровольців, маса сидять по тюрмах, переслідують, вбивають, сажають тюрми. А як же? Патріотів українських. Це сволота, яка бреше, бреше і бреше, розумієте? Гидко було дивитися, що ви говорила ця Луценко, Ірина, сьогодні. Ну, це просто огидно, розумієте, чути. Та настільки шпана, настільки брехлива, настільки низько впала, що навіть немає жодного уявлення. Я не кажу про мораль, про сором. Оця шпана не червоніє, розумієте? Коли вони виходять, вони не червоніють. Для них Україна – це ніщо. В них перед очами гроші, або як вони називають на своєму, бабки, причому безмірно. І вони ніколи не наситяться, поки їх не зупинити. Ну, добре, а ну, якщо констатувати те, що ви сказали, то що зараз може, що зараз взагалі можна в цій ситуації зробити? Ось 17-го числа. Гнати в шию. 17-го числа один. І в першу чергу Порошенка. В першу чергу Порошенка. Ви згадували, бо він знищить Україну. Ви згадували про... І він є гальмо, який не дасть нормально. При Порошенку вибори нормальні не будуть. Як він вам... нагліше діє, ніж Янукович. Другий термін буде? Ну, Янукович, знаєте, він спілкувався з Медведчуком і отримав інструкції з Кремля і від Медведчука, але він публічно, він хоч це приховував, він не афішував. А ця потвора не соромляться афішувати. Будь ласка. Другий термін Порошенка буде? Хоча мав би бути. Який другий термін тільки в тюрмі може бути. Тільки тобто вдруге президентом він не стане, тільки... коли закінчиться ця каденція? Якщо він другий термін стане, то про Україну можна, знаєте, так, згадувати в минулому часі. Зараз... А я не вірю, що то українців є значно багато, і вони... Такі вже дуже критично. Вони, правда, з запізненням реагують. Дуже запізненням реагують, але здатні реагувати. І нас дуже, дуже багато. Ну, просто... От якби навчилися своєчасно і організовано реагувати, то давно б ми мали вже таку, якою має бути Україна. Україна має бути першою найпотужнішою державою Європи. Бо ми маємо всі параметри для цього. Так буде. І в чисельність населення, і території, і багатство, і таланти, і так далі. Ну, українці талановиті люди. Страшно талановиті люди. Ну чому? Що в Америці ми можемо робити, в інших можемо робити. Ви знаєте, що американці висаджувалися на місяць за розробкою тільки українців. Тому що Кондратюк, Шагрей, розробка була польоту на місяць. А Ігор Богачевський розробив розрахунки висадку на місяць і повернення і стиковку до корабля. Ну, це вже недавно порівняно. І недавно, пам'ятаю. Ну, а у вас є пояснення, розумієте? Чому нація з таким потенціалом
так багато років не може збудувати нормальну країну. І кожна влада, яка не з'являється, вона гірша за своїх попередників. Ну, але суспільство все-таки підростає. Підростає. Ну, є в нас... Ну, підростає, я не знаю, але може, зараз... Може це, якщо перейти в філософську таку площину, може це нас Бог так випробовує? Ви розумієте? Ну, він нас так випробовує, що ми вже частину своєї території позбулися. Ну, це тимчасова річ. А ми потім при розборці, ми заберемо свої території. Частину Донщини, Курщини, Білгородщини і Воронежщини, плюс Кубань. Це наші території етнічні. І вони будуть повернені. Я не знаю, напевно, що я до того часу не доживу, хоча хто його знає. Але це буде. Колись, може, хтось буде дивитися і скаже, звідки він знав. Ну, розумієте, такі... я доживу? Напевно. Розумієте? Ну, але ви розумієте, що зараз для, ну, нас наприклад, мільйон, сила... Нас мільйонами викошували. Треба ж, все-таки ви розумієте, ви дивіться, який був вибух після революції в Росії 17-го року. Вибух творчий. І що вирубали? Знищили всю еліту українську. Плюс аж навіть до української компартії. Тобто всі ліві тут. Вони скоріше їх знищили, бо боялися, бо це, знаєте, аргументи були такі, що мирно не можна було дати співіснувати. Це було небезпечно. А потім селян треба було знищити. Ну, від 6 до 10 мільйонів знищено селян. Ну, це неймовірна річ. В історії такого не було етноциду. Ну, це геноцид, називаємо, але це складова етноциду, які століттями Російська імперія там. Тому, але процес іде, розумієте? Якщо б 10 років було сказати, що москалі, московити, або як росіяни тепер називають, вживають крадений етнонім у нас, що вони наші вороги, то, слухайте, ну це би вам очі видерли. Хоча українські націоналісти завжди попереджали. Ми або вони. Чому ми або вони? Бо вони нам давно винесли смертельний вирок. Нєт, не було і бить не може. Мови і людей, так? Нєт такого народу, нєт такого язика. І Путін повторює так само, розумієте? А деякі наші політикани кажуть, з Путіним треба домовлятися. Треба розмовляти. Про що? Про що домовлятися з тим, хто з ножем каже, що ти не маєш права на існування? Ну, про що? Путіна треба заставити до миру. А заставити можна через мобілізацію тверезих сил світових. А для цього треба працювати. І треба свої домашні завдання виконувати. І треба показати, що Росія – агресор. І наша дипломатія має працювати. Наш парламент і уряд всі мають працювати. Показати, що це величезна загроза для... Що Росія – це витвір дьявола, і вона є загроза для світового співтовариства. Ну, але а, Україна перші, такий... а Україна завжди отримує перші удари на свої у плечі. У вас немає відчуття, що українська ідея глобально зараз в світі дуже сильно втратила свої позиції, а російська ідея, навпаки, в світі зараз, незважаючи на... те, що там мейнстрімні ЗМІ говорять про Росію як агресора, світові лідери говорять про Росію як агресора, але кризи в країнах Західної Європи, в Сполучених Штатах, вони настільки колюють суспільство, що значна частина цих суспільств вважає, що Росія – це якийсь такий, знаєте, є певна віра в ренесанс таких сильних політиків, що ось Путін такий от з тих політиків, які ще були от в ті часи, коли вони там використовували аргументи сили, коли все було по-чесному, коли не було там оцих всіх, знаєте, от нинішніх політиків, які дуже низькі рейтинги. Зараз йде перелом світового порядку. Закінчується ера світу порядку, встановлена після Другої світової війни. І Україна мала би криком кричати кожній країні, не тільки в Європі.
але в Африці, Азії і на місяці, як кажуть. Розумієте? Мала б доводити Україна. Ключ до того, щоб зупинити російську загрозу світову, лежить в Україні. Але, на жаль, за таких покидьків, які при владі сьогодні в Україні, цього не робиться і страждає український народ. І буде, і відповідно, теж буде терпіти певні збитки інші країни. Бо якщо, не дай Бог, хоч тимчасово, це, звичайно, може бути тимчасово Україна, як держава, бо вона, бачите, вона вже так, на павутинах. Якщо наші ці ідіоти возять проекти законів іншої держави, узгоджувати, то про що ми можемо говорити, про яку суб'єктність? Ну, це ганебно, це принизливо. Вони не розуміють, що цього не можна робити в будь-якому разі, тому що інакше таку державу ніхто не буде поважати в інших питаннях. Просто у нас будуть витирати ноги. Розумієте? Ну, як то ну, кажуть, слабких немає, так, як друзів, пробували, як кажуть, знаєте? Так, як пробували нам, депутатам першого скликання, вбити в голову, що нам не потрібна незалежність. Буш переконав цьому. Принизливий виступ був Маргарет Тетчер з трибуни Верховної Ради. Розумієте? Ну, але ж ми ж не могли послухати цих дурнів, розумієте, західних політиків. Ми знали, ну, що наш зацікавлені інтерес... гравці такого рівня зацікавлені, звичайно, в світовій стабільності, тому вони готові консервувати навіть якісь погані речі. Найкраща стабільність, знаєте де? На цвинтарі. Там стабільно, там все тихо, все там тихо, все спокійненько. Щоб не забути у вас запитати, якщо говорити про нестабільність, 17 жовтня в Україні, в Києві, може бути якийсь, ну, назвати це Майдан, мабуть, складно, ну, але якісь протести з вимогами, впровадження, зміни з виборчої системи, впровадження антикорупційного суду, ну, вимоги от такі, не відставки влади. Ну, але, тим не менше, багато незадоволених владою, багато опонентів влади, очевидно, мають намір вийти на цей мітинг. Як ви вважаєте, взагалі, це буде, як це кажуть, спойлер, так, спускання в гудок протестного потенціалу, який накопичився в суспільстві? Чи все-таки це може перерости в щось більше? Ну, мені важко сказати, я не знаю, хто там більше причетний до підготовки до цього. Якщо розумні люди будуть, то це може йти наростаючи і приходити в розумні форми, розумного тиску. Знаєте, щоб не взяли такі просто пустослови, пустоцвіти верх лідерства. І тільки, знаєте, пошуміти або хаос викликати так далі. Має бути рух упорядкований, цілеспрямований. Ну, зрозуміло, що в нього має бути якийсь організаційний штаб, свою мету і так далі. Якого зараз, очевидно, немає. І пріоритетне, так би мовити, вимоги і так далі. Ну. Що ви думаєте про Саакашвілі, який намагається стати таким новим українським месією? І багато хто, навіть я бачила кадри, як багато хто так розчулено і покладає великі сподівання на нього. Я не знаю, я не думаю, що Міша хоче стати месією. Він людина з тверезим розумом, але ну, його амбіції, його енергія повинна реалізовуватись. Він чудово сказав, що Україна, перемога України потрібна для Грузії, він може потім реалізувати. Розумієте? Ну, бо якщо Україна не витримає, то Грузію там, розумієте, схрумає. Тому що таке Грузія, порівнюючи, так би мовити, з бандитською Росією. Тому Міша свідомо діє. Він не є конкурентом нашим політикам. Ну, ви політика, думаєте, в нього немає амбіції стати лідером української він нації? Він не є конкурентом. Бо він не може бути ні президентом, ні депутатом. Але наші, якби це не політика, а не політики, то його харизму повинні взяти, так би мовити, в свою строю
для того, щоб підсилити його, його харизмою. І Міша ніколи, от як дурні такі, розумієте, як я почув на вашому чи на експресі виступав хтось там виступав від Ляшка фракції, Мосійчук, по-моєму. І каже, Міша Саакашвілі – це проект Путіна. Ну, я б йому за це морду набив, тому що Міша, ну, у нас всі проекти Міша Путіна, ніколи, ніколи з Москвою не буде. Ніколи. І Міша не продажний. Міша показав Грузії. Знаєте, вони діяли теж супереч своїм баригам, таким як Шеварнадзе, корумпована з ніг до голови була Грузія. Вони діяли часто на грані фолу, часом і порушення. Розумієте, в таких кульмінаційних моментах не можна всіх правил таких, знаєте, в білих рукавичках витримати. Не можна. Але потім таке. Більше того, навіть бувають такі шляхи, що маленький період авторитарно творення держави береться, встановлюється, головні забиваються сваї держави, тоді переходиться до демократичних форм управління. А відразу почати з демократії – це дуже важко. Це треба, щоб суспільство було дуже готове. А наше суспільство так, 30% українців, 70% малоросів. І от тут, розумієте, збільшилася кількість українців з середовища малоросів. Путін допоміг, російська агресія, консолідації. Стають, ростуть. І це в цьому вселяється оптимізм. З другої сторони, влада робить все навпаки для того, щоб деморалізувати українське суспільство. Їм належить деморалізувати, щоб люди не вірили в свою силу, щоб краще втікали звідси, а тут, щоб зосталися раби, черв'яки, яким можна буде робити, що хоче, дати їм по 100 гривень, вони проголосують, і потім їх оббирати до ниточки. До ниточки. Наостанок, от буквально у нас кілька хвилин є, що б ви порадили, ну, не тільки Порошенку, можливо, але й загалом ширше владі, там Авакову, Турчинову? Ну, то Порошенку я можу порадити готувати сухарі. А може бути його облегшуючі обставини, якщо він добровільно достроково піде і не буде заважати Україні. Це найкраще було б. І можна було б умовно йому тоді термін визначати. І як щодо Авакова, Турчинова? Не знаю. Турчинов має відповісти за те, що, по-перше, як він виконуючим обов'язки був президента і головою Верховної Ради, він за це має понести серйозний цей. І не треба закриватися там Юлії Володимирівні, що от вона там їх... Ви про Крим зараз? Я про Крим. Ну, ви розумієте, всі кажуть, він один голосував за... Та він мав приймати рішення, він мав послухати всіх. Ну, а вони спихають, все хочуть на Юлію Володимирівну Тимошенко. Ну, при чому вона? Вона ж там не була ні членом Ради національної безпеки, ні народним депутатом. Вона просто була як керівник партії, прийшла, ну, добре, і пустили. Він був в певній її орбіті. Ну, так він був в орбіті, але він був на посаді. Він юридично відповідальний. Він несе відповідальність за Крим. І він відповість. І він несе відповідальність теж за те, що він 3 роки з ГАКом нічого не робив, перебуваючи на посаді секретаря РНБО. Розумієте? Як щодо Авакова? Не знаю. Це друга, як кажуть, і не перша. Я не знаю. Не другий, але й не перший в українській владі. Ту особу я менше знаю. То я завжди, якщо недостатньо знаю, то остерігаюся робити якісь передчасні такі. Луценко. Ну, це аферюга, це закінчений аферист.
Це закінчений аферист. Я колись казав, знаєте, коли його посадили, я казав, так, Юра мав би сидіти, я мав би довго сидіти за те, що він робив, коли був міністром внутрішніх справ. Але банда Януковича не мала ні морального, ні юридичного права його судити, бо вони ще більші бандити і набагато страшніші речі роблять, ніж Луценко. Юра це знає. Він колись, ще під час Майдану, мені так прислухався. Такого. Це. Я кажу, я не відрікаюсь, то я так казав. Але я не казав, що має тебе право судити. А то ж ти заслужив, я знаю. Якими він поборами займається, як він руйнував систему Міністерства внутрішніх справ. Юра – аферист і брехун. Отже, погляд Степана Хмари на українську дійсність. Степан Хмара – герой України, депутат 1-го, 2-го, 4-го скликань, український дисидент. Дякую вам, що були з нами на цьому. Сьогодні ставимо крапку. До наступних зустрічей. Тримайтесь. Партнер показу «Новое время страны».